З 15 грудня, відповідно до рішення оперативного штабу, в області розгорнуто 147 стаціонарних пунктів обігріву на базі закладів соціальної сфери. На випадок критичного пониження температури в області підготовлено 20 мобільних пунктів обігріву. Ці пункти обігріву забезпечені засобами обігріву, електроосвітленням, предметами першої необхідності. Також мінімальним необхідним запасом продуктів харчування – гарячим чаєм. Для виявлення осіб, які можуть отримати переохолодження, особливо це стосується громадян, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, в області запроваджено роботу соціальних патрулів.